Сними маску! І капка зірку, і капка зірку. Прізвище. Прізвище. Готові. Мало у вас таку висні. О, я це знаю. Я знав, що такі хіхі. Ти. Такі маску. Маску. Руки зажав. Маску. А чому мене йти пізніє? Сними, сними, сними его лицо. Так вот, вот его лицо, вот же, что он сидит без. Ты думаешь, что мне... А чему мне лицо стоит и спокойно дивись, как тут случился, який гуляет? Я еще раз скажу, маску снял, когда ты спинтуешься. Ты что, маску? Ты кто? Лина! Что? Вот эту лицо? Я маску. Маску снял уже. Я маску. О, раздупник. Есть. Раздупник. Снимает ее. Процессом. Співробітники міліції, а що це за люди взагалі? Що це за люди? Друже, та ти бойовик в нас! Ти між битися! Ти ще в нас бойовик! Давай, бойовик, руки, давай! Руки на працівника поліції! Це корп, він незаконний! Ти хто такий? Ні, ні! Корп незаконний, ви злочинці! А що це так? Корп не існує! Корп не існує, ви злочинці! Покажи це свідчення! Дзвоніть всім, щоб сюди приїжджали, я тільки вас треба зажимати. Дзвоніть всім! Народному депутату ви забираєтесь! Давайте покинуть машину повністю, якщо ти все зробити. І прийду! Тільки покажи своє лице, щоб не перейти в спори, якщо ви такі на зв'язку. Так, так. Покажи тільки лице своє, щоб тебе не сплутав. Ви депутат, ти довгий зразок показував. Я тобі ще показував. Маска, покажи свою маску. Позорище. Ти народний депутат. Так, а ти хто такий? Ти для мене взагалі терорист, розумієш? Ти хто такий? Яке начальство? Прізвище, ім'я по батькові, відділ. Який звод, яка рота? Яке звод? Ми вам все предоставимо. Що ти можеш предоставити? Я хочу твоє начальство. Де воно є? Де воно? Ви тільки вмієте на Майдані бити людей. Ви вмієте тільки на Майдані бити людей. Ви вмієте тільки атошників бити. Пожалуйста, пан Парасюк. Ви що, я вас пускаю? Я ще тягу під машину. Отвечаю. Отвечаю. Ми маємо оперативну групу, щоб забрали ці зразки, які тут лишилися двоє. Ніхто нікуди не поїде. О, він тряпка! Що він дав? Тряпка з кров'ю. Віддали тряпку з кров'ю, с***. Держи, держи! Держи, держи, держи! Беса пакую. Где бес? Вы запакованы. Где бес? Что такое? Что вы руками? Что руки? Где бес? Сзади, сзади, сзади. Успокойтесь, не провоцируйте. Не провоцируйте. Бес отдайте. Бес отдайте беса. Никто не провоцирует. Бес отдайте. Вот он занимал. Да? Не надо меня. Не провоцирую тебя. Не провоцируй, отойди. Я сейчас тебя выходь. Не надо, зачем? Машину! Машину! Вот это бесед. Я тряпка строю, блядь. Да мне похуй, что они смотрят. Они на меня всю жизнь смотрят. Слушайте, ребята, блядь, ни хера на...